Доброго ранку, в ефірі «Факти головних подій». Мої вітання. У суботу в Одесі пройшов перший в історії марш на захист прав дітей під назвою «Малюк, я поруч». Організатори маршу зібралися біля пам'ятника Дюку та з заліпленими ротами і портретами загиблих від насильства дітей пройшли вулицями міста. В своїй акції учасники намагалися привернути увагу людей, заявити про те, що насильство в сім'ях над дітьми – це дійсно проблема. Це ненормально, коли дітей б'ють і знущаються над ними, і саме дорослі люди повинні звертати увагу на те, що відбувається поряд, і повідомляти про це у соціальні та правоохоронні органи. На думку організаторів мітингу, громадянам часто зручніше зробити вигляд, що їх це не стосується, але діти, над якими знущаються в сім'ях, виростають людьми з порушеною психікою і вже за 15 років пограбують або зґвалтують інших дітей, як вважають організатори акції. Згідно з офіційною статистикою, за 2017 рік в Україні від побоїв померло 12 дітей. Я интересуюсь психологией воспитания, и я согласна, ну, это распространенная идея, там, в том числе Комаровский, говорит о том, что в случае плохого поведения нужно не наказывать плохим, а лишать хорошего. То есть какие-то хорошие вещи, которые в ее жизни, ну, к ним ограничивается доступ при определенном условии, да, если условие выполняется, доступ возвращается. У родині поліцейських Одещини свято. Цими вихідними відзначив своє 4-річчя добровольчий батальйон патрульної служби поліції особливого призначення «Шторм». Наказ про створення спецпідрозділу був підписаний 14 квітня 2014 року. За задумом керівництва поліції, «Шторм» мав замінити розформований «Беркут» і в разі ускладнення ситуації на сході України боронити його території від ворога. Перша ротація підрозділу в зону проведення антитерористичної операції відбулася за місяць після його формування. За 4 роки було здійснено близько 20 ротацій. Деякі бійці перебували в зоні АТО не один раз. З нагоди річниці батальйону керівництво поліції в Одеській області влаштувало бійцям «Шторму» свято. Службовці отримали нагороди та грамоти. За цей весь час, який ми пройшли, не було жодного випадку якогось нарікання командування чи в Одеській області, чи в зоні проведення терористичної операції. Кожна ротація по убуттю, практично, процентів 60-90 особового складу були нагороджені відзнаками або подяками від командуючих антитерористичною операцією. Начальник поліції Одещини Дмитро Головін від себе додав, що в регіоні досі гостро стоїть питання прихованого сепаратизму, тому правоохоронці повинні докласти максимум зусиль, щоб тримати ситуацію під контролем і довести, що Бессарабія – це українська територія. У неділю близько 9 ранку на київській трасі біля села Старі Маяки автомобіль «Рено» під керуванням водії жінки зіткнувся з металевою огорожею. В результаті аварії один з пасажирів транспортного засобу, хлопчик 2007 року народження, загинув. Ще троє, жінка та двоє чоловіків, отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. Сама водія від госпіталізації відмовилася. Наразі в мене всі новини на цю годину. Я залишаю вас з Анастасією, яка продовжить тему образотворчого мистецтва.